Фінансування медицини в нас іде в основному, ну, заробітна плата – це з Національної служби здоров'я України. По первинці – це за декларації, по вторинці – за підписані пакети надання медичних послуг різних. Значить, ми з свого бюджету фінансуємо енергоносії, вода, водовідведення і так далі, всі комунальні послуги. Значить, що ми змогли зробити в галузі медицини за цей рік? З початком повномасштабного вторгнення зрозуміло, що надання допомоги медичної, лікування, а напевно в подальшому реабілітація стануть одним із пріоритетних напрямків роботи. Відповідно, ми відразу звернулися до наших друзів, партнерів за кордон щодо необхідності допомогти нашим закладам в плані як придбання там медикаментів, обладнання різного, там операційні столи і так далі. А також, що дуже важливо зараз в цей період, придбання резервних джерел електроживлення. Бо ми розуміємо, що якщо, не дай Бог, не буде електроенергії, ну, відповідно, надати якісь послуги неможливо. Значить, нам допомогли в цьому плані дуже серйозно наші друзі, партнери і міста-побратими з Польщі. Ми придбали великий генератор 130 кВт, а також наші партнери з Голландії допомогли нам з придбанням ще одного великого генератора, якщо я не помиляюсь, 110 кВт. Вони змонтовані, вони встановлені в багатопрофільній лікарні і зараз можуть забезпечити електроживленням резервним, ну, практично всі корпуси нашої лікарні. Ми маємо зараз запас палива, ну, приблизно тижневий, там на 5-6 днів роботи, залежно від навантаження. І, в принципі, з певністю дивимося в завтрашній день і розуміємо, що якісь перебої з електроенергією наша медицина витримає. Ми також в цьому році, попри війну, продовжили проєкт, який ми мали разом із БАЕСПРІ, з румунами. Нещодавно приїздили наші колеги із технічного секретаріату. Щодо реалізації цього проєкту ми подали відповідні зміни, які б ми хотіли ще цього року. Економію, яку ми мали, хочемо направити на ремонт цього страшного коридору від входу в поліклініку, від холу і до центру надання, до амбулаторії номер 1, центру надання первинної медичної допомоги. Очікується в листопаді зараз погодження цих змін до проєкту і фінансування. Це буде наступний транш від наших європейських партнерів. І ми вже зробили кошторис, зробимо ремонт того коридору. Також ми з представниками секретаріату обійшли все приміщення поліклініки і для себе визначили одним із пріоритетів наступного проєкту. Це комплексний ремонт, який буде включати комплексну термомодернізацію, там фасад, горище, покрівля, відмостка і так далі, поліклінічного відділення, всього, всієї будівлі, яка має стати такою взірцево-показовою. Орієнтовний обсяг фінансування, який ми для себе визначали, був в районі приблизно 1 мільйона євро. І ми отримали запевнення наших партнерів, що вони також будуть сприяти максимально в якраз продовженні цього проєкту і виділенні цих коштів. За них ми зможемо багато чого зробити. Це по галузі медицини. Далі, як первинний рівень, так і вторинний працюють зараз над поданням пакетів до Національної служби здоров'я України. По первинці це є пакет паліативної допомоги. По вторинці це є реабілітація, два пакети, які дозволять отримати надходження від Національної служби здоров'я України і тим самим забезпечити
там не тільки якісніші послуги, а й фінансову спроможність наших медичних закладів.